Байрактар над Києвом. Безпілотник, який над столицею блискавично збили сили ППО, український. Про це повідомили у командуванні повітряних сил. Під час планового польоту дрон втратив керування. Неконтрольоване перебування в небі могло призвести до трагічних наслідків, тому мобільні вогневі групи були змушені збити дрон. Уламки попали в торговий центр у Солом'янському районі Києва. Про наслідки Марта Шкула продовжить. Близько 20-ї вечора у небі над столицею з'явився безпілотник. Полювати за дроном одразу взялися мобільні вогневі групи протиповітряної оборони. Блискавичну роботу ППО бачили сотні киян. Гучно було, дуже гучно. Ми сиділи в коридорі, навіть вже давно такого не було. Це було вчора дуже чутно. Ми через вікно бачили, як безпілотник починає нарізати круги. І ми всі спустилися в підвал. А потім нам передають інформацію, що тут на роботі стався вибух. Уламки безпілотника поцілили у ювелірно-торговельний центр неподалік залізничного вокзалу. У приміщення магазину з одягом тут одразу зайнялася пожежа. Вибухова хвиля та пожежа пошкодили перший поверх чотириповерхової будівлі. У той час всередині перебували троє працівників. Вони не постраждали. Постраждав повністю перший поверх торгового залу. Тобто просто місце, джерело загоряння було в одному з магазинів, де була одежа, тому воно дало більший швидкий результат. Просто це той приклад, що відбувається на сьогоднішній день не просто десь на фронтових територіях, в центрі Києва. Утім, дрон та гучна стрілянина ППО в центрі столиці киян не надто налякали. Ми всі звикші до таких умов життя. Не налякались? Ну, а що нам боятися? Ну. Я думаю, молодці хлопці. Це дуже... Для нас це дуже, ми гордимося його. Пізніше у командуванні повітряних сил повідомили, безпілотник, який над столицею блискавично збили сили ППО, український Байрактар, що під час планового польоту втратив керування. А залишати в небі такий БПЛА небезпечно. Не можна безконтрольно у столиці чи на підступах до столиці, навіть щоб літав безпілотник, якщо ми не маємо над ним контролю. Тому було прийнято рішення меншими силами та засобами, мається на увазі протиповітряної оборони, такими як мобільні вогневі групи. Ну, збиття відбулось відповідно так, там, де це можна було зробити. У повітряному командуванні припускають, ймовірно, це сталося через технічну несправність безпілотника. Фахівці з'ясовують причину, адже українська армія має на озброєнні байрактари. Марта Шикола, Микола Довгий, 5 канал. Троє поранених через майже сотню обстрілів Херсонщини за добу. Обласна військова адміністрація зазначає, що росіяни били із важкої артилерії, градів, танків, дронів та авіації. Крім того, московити скинули 3 авіаційні бомби на Берислав, інформує поліція. Влучили у споруди заводу, в цеху горіла пожежа. Вкотре цілили по селях місцевих у Херсоні. Ударною хвилею вибиті вікна, балконні рами, а також пошкоджені фасади та покриття будинків. Два безпілотники, які росіяни спрямували на Дніпропетровську область, вночі збили українські захисники з повітряного командування «Схід». Про це повідомляє військова адміністрація регіону. Противник знову цілив по Нікополю. Обстріли пошкодили з десяток приватних будинків, електромережу, два газопроводи та господарчу споруду. Постраждалих немає. Росіяни вкотре атакували житлові будинки на Харківщині. Як інформує військова адміністрація, від атаки потерпали, зокрема, Кам'янка, Ізюмське та Глибоке. До того ж, у регіоні понівечені господарчі споруди, горіли пожежі. Люди вціліли. Життя серед мін. Волохів Яр на Харківщині – одне з сіл, де місцеві жителі зустрічають боєприпаси просто під ногами на узбіччі. Протипіхотні міни пелюстки знаходять на подвір'ях та городах. Проте у саперів бракує рук, щоб прочистити усі заміновані території. Нині найбільшу увагу приділяють критичній інфраструктурі. Тож місцеві звикають жити в умовах, де небезпека майже на кожному кроці. Стежками села обережно пройшлася і наша Оксана Нечепаренко. Олександр Мицький зустрічає нас біля своєї хати. Чоловік пересувається за допомогою милиць уже 5 місяців. Ногу пошкодило вибухом міни пелюстки у листопаді, коли порався на городі та зачепив боєприпас косою. Спочатку граблями взяв, щоб, думаю, щоб не підірватися. А воно або в ямці була ця пелюстка, ПМ-1, по-моєму, називається. Видно в ямці, щоб граблі пройшли, а косою зачепило. І це косою взриватель сюди влупив, і
кості на 40 чим-то кусків там. Родина Олександра пережила у Волоховому Яру російську окупацію. Відтоді небезпека чекає навіть у власному дворі. Строго тільки по дорозі, і тут тільки строго по цідор, по стежці. Було таке, що це ж виривала бур'ян на картошки. І єлі-єлі рукою не схватила. Прямо обірвала, кажу, лежить. Ну, чоловік, я не знаю, штук, наверное, 15 сам підірвав. Протипіхотними мінами-пелюстками росіяни закидали чи не усі двори поряд, каже подружжя Мицьких. То зелені, тоді такі цвіта хаки, воно як листя, це як осінню. Його, ну, не видно. Ось де дерева, мужик без ноги, вище коліна чи по коліна теж. Далі тут теж без того. Тут у нас 4 чоловіка на вулиці. Далі разом із представницею місцевої влади Дариною Панченко йдемо до Волоховоярської школи. Вона каже, до початку повномасштабного вторгнення тут навчалося близько сотні дітей. Був дитсадочок та фітнес-клуб. Але нині територія всіяна боєприпасами, які не розірвалися, та залишками. Ну, підійти, зайти з краю, можливо, повністю. Далі туди не можна. Таблички з написом «Міни» зустрічаються по всьому селу. Сходити з доріг на узбіччя – небезпечно для життя. У зеленій траві, ледь помітні, чекають смертоносні сюрпризи. І пелюстки, і нерозірвані снаряди, такі як ураган, смерч. Просто вони прилітали, касети висипалися, але не детонували. І мінування, саме протитанкові міни, протипіхотні міни, дуже багато, різні. Різні. Не просто снаряди, які просто розсипалися. Так як, от, до прикладу, в школі воно просто порозсипалося. Ну, якщо є можливість, можна навіть подивитися. Воно не здетонувало, воно не зірвалося, воно просто розлетіло. Та попри небезпеку, до Волохового Яру повертаються місцеві, які полишили домівки під час окупації. Нині у селі мешкають половина жителів. Після визволення додому повернулася і Людмила Шольц з рідними. Її онуці лише рік. Ходимо тільки по дорозі, а так, щоб кудись там чи дитину пустити, чи самі піти, ні. Це страшно, це страшно. Нині у селі близько сотні неповнолітніх дітей. Саме для них волонтери з Харкова влаштували виставу. Кажуть, у планах і тренінги змінної безпеки. Для батьків і для дітей також ми плануємо привезти саперів, які будуть їм це все розповідати. Так, більш в якійсь, може, ігровій такій поведінці, і, ну, щоб діти трішки розуміли. Сапери у селі працюють майже щодня, та найбільше зусилля спрямовують на розмінування критичної інфраструктури області. Попри мінну небезпеку, жителі Волохового Яру планують саджати городи. Оксана Нечипоренко, Харківська область. 5-й канал.